Підвищити зарплатню. Володимир Зеленський подав на розгляд до парламенту законопроект щодо збільшення мінімальної зарплати до 5 тисяч гривень вже з 1 вересня цього року. Про це повідомила прес-служба президента. Як зазначила заступниця керівника офісу Юлія Ковалів, очікується, що Верховна Рада розгляне та затвердить зміни до бюджету до кінця серпня на позачерговій сесії. І додала, основним джерелом для фінансування збільшених мінімалок стане насамперед економія на обслуговуванні державного боргу. Юлія Ковалів також нагадала, що минулого тижня Кабмін схвалив макроекономічний прогноз на наступний рік, якому передбачено двоетапне підвищення мінімальної зарплати до 6 та 6,5 тисяч гривень в наступному році.